На Закарпатті 6 виборчих округів. Зареєстровано 945 710 виборців. Голова окружної виборчої комісії територіального виборчого округу номер 69 Марина Марценюк каже, свою роботу розпочали ще 20 лютого. За цей час зробили чимало. Роботи здійснювалися на основі календарного плану, який нам був наданий ЦВК. Ми на нього спиралися, ми його адаптували до роботи нашої комісії. Ну і, власне, були певні такі терміни прийняття подань, терміни утворення ДВК, терміни реєстрації спостерігачів і так далі. Ми старалися максимально ці терміни дотримуватися. Ну і, власне, все прийшло до того, що ось сьогодні ми вже прийшли до такого рубіжного періоду – це безпосереднє голосування. У складі окружної виборчої комісії працює 32 особи. А от до складу територіального виборчого округу входять не тільки Мукачево, але й інші райони. На даний момент в нашому окрузі є 133 виборчих дільниці, які розташовані в місті Мукачеві, Мукачевському районі. Це частина Мукачевського району, частина Іршавського району і частина Береговського району. Так ось нас якось так розкроїли, але ми 133 дільниці наші, ми їх контролюємо, ми з ними співпрацюємо. Такі списки можна побачити безпосередньо у приміщенні, де працює комісія. Зокрема, є там і графа «Куратор». У нас є так зване кураторство, яке було започатковано на кшталт того, як відбувається цей процес, як нас курує Центральна виборча комісія. Цей формат, він є дуже зручний, тому що безпосередньо від Центральної виборчої комісії є людина, яка закріплена за нашою окружною виборчою комісією, яка надає нам методичну, таку організаційну, інформаційну допомогу. І це дуже зручно, тому що за даними, знов-таки, Центральної виборчої комісії, в цій компанії працює 90% людей, які це роблять вперше. Тобто лише 10% людей, які мають досвід роботи. 155 840 виборців голосуватимуть на цьому виборчому округу. Усі дані про явку виборців окружна виборча комісія передаватиме до ЦВК. Згідно першого контрольного етапу проголосувало 1951 особа. А на виборчій дільниці номер 210-195 у місті Мукачеві таких було 92, каже голова виборчої дільниці Василь Шаленик. Роботу дільниця розпочала, як положено по інструкції, в 8 годині. Двері були відкриті, значить, зривів не було, все нормально. У нас по списку 1439, 5 з них на дому, тобто, які не можуть пересуватися нами. Тобто ми будемо їхати до них додому, щоб вони віддали свій голос. Однією з перших, хто прийшов проголосувати, була і пані Магдалина. Тому що я хочу, щоб наша Україна жила краще, як вона тепер жиє. У тому числі і пенсіонери, до яких я це відношу. Це наше майбутнє. Треба вибирати своє майбутнє. Як виберемо, таке і будемо мати. Ну, вихідний день один, планів багато. Треба віддати голос свій, а потім йти по своїм справам. Та не на всіх дільницях робочий процес розпочався без інцидентів. У день виборів президента закарпатська поліція до 10-ї години отримала 4 повідомлення про можливі правопорушення. Усі заяви зареєстровані в єдиному обліку. Такі дані вказані в інфографіці, опублікованій на сайті Нацполіції України. За даними поліції, всі 811 виборчих дільниць, створених на Закарпатті, відкрились і працюють. Заступник глави Національної поліції України Олександр Фацевич повідомив, що поліція взяла під охорону всі виборчі дільниці на території держави. Зараз безпеку на дільницях забезпечує 39 тисяч поліцейських. На усіх 811 виборчих дільницях області працівники поліції здійснюватимуть цілодобову охорону аж до завершення процесу голосування та підрахунку голосів.